Сьогодні в день у Мукачеві почали встановлювати святкову ілюмінацію. Парк Кузьменка прикрасили гірляндами, вертепом та аркою. Ми вирішили дізнатися, що про вуличне освітлення у такий скрутний для країни час думають мукачевці. Звісно, недоречно. Куди це годиться? Куди це годиться? Де ми народ? Куди? У нас холодіна така. У нас котли погорячі, води немає. Ну як жити? Краще б дати людям будинки. У кого ще плити електричні, не мають ні їсти, варити, нічого. Якщо це за міський бюджет і без генераторів, тоді ні. В Києві, в Ялинку, там в бізнес встановлює, по-перше, по-друге, енергозберігаючі гірлянди, і, по-третє, працюють генератори. Вона не під'єднана до мережі. Якщо тут під'єднано до міської мережі, то це не окей. Аби з'ясувати, від чого працюватимуть та як довго ці конструкції будуть встановлені у парку, наші журналісти вирішили звернутися до підрядників, що встановлювали святкове освітлення. Проте відповіді чоловіки так і не надали. Натомість скерували до інстанції, яка начебто займається встановленням цієї ілюмінації. Але в підприємстві, яке розташоване за цією адресою, повідомили, що не займаються встановленням цих вуличних прикрас. Ні, не наша. Чесно кажучи, краще всього в управління міського господарства зверніться. Відповіді на питання про освітлення у начальника міського господарства пана Андрія Блінова отримати так і не вдалося. Знаєте, що все через прес-службу. Обов'язково напишемо запит в управління міського господарства міста Мукачева, аби з'ясувати це питання. Та пильно слідкуватимемо за розвитком подій. Вважаємо, що у час війни недоцільно встановлювати святкову ілюмінацію, тим паче енергозатратну.